Вітаю, шановні радіослухачі. Це програма «Крим Реалії», спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Біля мікрофону працює Андрій Гевко. В сьогоднішній програмі поговоримо про результати виборів у США та їхні наслідки для деокупації Криму. Як нова адміністрація може продовжити політику невизнання російської анексії Криму? Чи зможе нова адміністрація Дональда Трампа посилити тиск на Кремль для звільнення українських політичних в'язнів? І як питання Криму буде розглядатись в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Поговоримо за кілька секунд. Тема дня. Республіканець Дональд Трамп здобув 295 голосів колегії виборників, що забезпечило йому перемогу на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки, які пройшли 5 листопада. Його опонентка, представниця демократів Камала Харріс, визнала поразку і закликала своїх прихильників прийняти результати виборів. Дональд Трамп став другим президентом в історії країни, який став президентом вдруге не 2 терміни поспіль. Ще до оголошення офіційних результатів голосування у штабі Дональда Трампа заявили про перемогу. Сам Трамп виступив з промовою, у якій назвав свій результат найкращим, якого не знала історія США. Також обраний президент розповів, якої програми дотримуватиметься на своєму посту. Це рух, якого ще ніхто не бачив раніше. І, чесно кажучи, я думаю, що це була найбільший політичний рух за всі часи, який коли-небудь був. І зараз він вийде на новий рівень важливості, тому що ми допоможемо нашій країні одужати. Їй потрібна допомога дуже сильно. Я не заспокоюся, поки не буде сильна, процвітаюча Америка для нас, і для вас, і для ваших дітей. Це буде золота ера Америки. Це надзвичайна перемога для американського народу, яка дозволить нам повернути велич Америці. Ми хочемо, щоб були кордони, щоб була безпека, щоб була гарна освіта, щоб була потужне військо, і в ідеалі ми не використовували його за 4 роки. Мого президентства не було війн, крім того, що ми подолали ІГІЛ. От така от була промова Дональда Трампа, і його, в принципі, пізніше привітав Володимир Зеленський. «Мир завдяки силі». Отак у привітанні Трампа з перемогою президент України згадав слова самого Трампа під час його першої президентської каденції і порівняв його з 40-м президентом США Рональдом Рейганом. Давайте послухаємо. Взагалі для нас в Україні, в усій Європі надзвичайно важливо було увесь час чути слова тоді ще 45-го президента Сполучених Штатів про мир завдяки силі. Peace through strength. І коли це буде принципом політики 47-го президента Сполучених Штатів, Америка і увесь світ від цього точно виграють. Недаремно так часто тепер згадують Рональда Рейгана. Люди хочуть впевненості, хочуть свободи, нормального життя. І для нас це життя без російської агресії. І з сильною Америкою, з сильною Україною, з сильними союзниками. І зараз про те, що, власне, означає для України перемога Дональда Трампа, особливо для деокупації Криму, ми поговоримо з нашим гостем. З нами на зв'язку Валерій Димов, український політолог. Пане Валерію, вітаю вас. Добрий день. Пане Валерію, перше питання таке. Давайте одразу по результатах. Наскільки в контексті нинішньої ситуації в США і світі вони очікувані? Адже Дональд Трамп виграв і голоси виборників, і голоси американських виборців. Абсолютно очікувано, закономірно. Я розумію, як це звучить зараз, але до виборів ти не міг цього говорити, тому що наші глядачі мають свої вподобання, своїх, скажімо, кандидатів на президентство. Америка і багато лівих, значить, в світі, там професура, багато хто в Європі, в Україні, наприклад, там не хотіли таких консервативних, правильному сенсі цього слова, людей, які свою доктрину
слова і дії базували на американських і загальноєвропейських цінностях, цивілізаційних цінностях, там, або Джона Маккейна, проукраїнських і зрозуміло, що антиімперіалістичних, якщо говорити про шовіністичну Росію, кандидати в депутати, перепрошую, президенти, обирали зовсім інше, отримали набагато більш радикальнішого Трампа. Пане Валерію, таке питання згадали в своїй промові, і Дональд Трамп говорив про те, що 4 роки не використовувалася американська армія, і згадав його ж слова Володимир Зеленський «Мир завдяки силі». Як ви вважаєте, чи покладає зараз українська влада надії на те, що нинішній президент і нинішня його адміністрація, яка з січня вступить в свої повноваження, буде допомагати Україні більше, ніж, наприклад, це була тактика того ж Салівана з контролем ескалації? Давайте будемо говорити, якщо вже знов-таки говорити про сталість політики, хто перший почав перезавантажувати, значить, з стосунків взаємини з Росією. Хіба не Обама? І почав домовлятися про те, що потім стало вакуумом безпеки. В Афганістані, в Іраку і таке інше. Не сьогоднішнього рішення, на майбутню адміністрацію треба покладати такого роду відповідальність за слова Трампа. Тому що виводити війська почали демократи, тому що їм треба було домовлятися посередині з тими самими авторитарними, тоталітарними режимами. Тому я би хотів подивитися на дії Трампа, а слова його, хто ж проти того, щоб був мир, проти того, щоб десь там, значить, відбувалося дійсно повернення Америці права бути лідером цивілізованого світу. Тому Зеленському, до речі, треба переформатувати, до речі, свою позицію. Я вже сказав, не гриміти, не виходити, що політика – це конкурс капітанів, що він буде популярним серед американських громадян. Ні, американські громадяни обирають власний порядок денний. Так, Україна там, на жаль, не на першому місці, але наголошую, при правильній політиці, думаю, що ми маємо певною мірою повернути Америку до того, щоб вона стала лідером, тому що це і в наших інтересах. Пане Валерію, радника Дональда Трампа, який переміг на виборах, нібито запропонували йому кілька варіантів того, як можна вирішити питання з війною в Україні, з повномасштабним російським вторгненням. Про це йдеться у статті The Wall Street Journal. Спільним в усіх цих підходах, на думку журналістів, є одне – відхід від політики Джо Байдена підтримувати Україну стільки, скільки треба. В той же час, наскільки ви думаєте, Дональд Трамп буде намагатися вирішити цю проблему реально швидко, чи все-таки доведеться заглибитись в контекст тривалих українсько-російських відносин і всіх війн та конфліктів, які були в історії між цими країнами, і імперських посягань Росії на українську територію? Якщо ми будемо зараз заглиблюватись в ці процеси, то ми будемо йти в дурну безкінечність, також використовуючи слова Геля, тому що ми не знаємо, де зупинитися в цих процесах. Тому давайте виходимо з цієї реальності, не дивлячись на те, що в цій реальності є певною мірою тяглість. А зараз сам Трамп не знає, що це буде там, значить, О'Брайен, там буде декларація Помпео чи Болтон, значить, його пропозиції, чи там те, що говорив друг України Борис Джонсон, ніхто ж не сумнівається, що він друг України. Буде там, звичайно, такі Орбанчики, але повірте мені, Трампу на Орбана, десь там він його з Ердоганом плутав. До речі, також проблема для Трампа, що не все так просто вирішується. Ми маємо пам'ятати те, як відбувалося в першій каденції Трампа, коли там були різні люди, починаючи від Тіллерсона, який був нагороджений орденом Дружби народу, від Путіна, якого Трамп поставив, щоб він керував, радив йому з питань нацбезпеки. Потім були, який був абсолютно проросійський. Ми пам'ятаємо потім слова Трампа про те, хто він такий, навіть в ефірі не буду це відтворювати. Потім були там Меттьюс, були там ті самі Помпео з Болтоном. Україна за останні кілька років зробила ще кілька кроків для того, щоб актуалізувати важливість деокупації Криму для України. В тому числі була створена Кримська платформа, під нею підписалася низка країн. Європейська спільнота зараз теж визнає, що відсутність належної реакції на окупацію Криму в 2014 році призвела до ескалації конфлікту в 2022 році. В цьому випадку, як ви вважаєте, наскільки Україна буде сильною і в своїй позиції, що питання Криму абсолютно принципове в питанні його деокупації в будь-якому мирному плані? В 2014 році я говорив, і зараз повторю, насправді, деокупація
Криму і на той момент окремих територій Донбаса, зараз ця територія збільшилася, але вона залежить від поразки Росії. Думаю, що маємо розуміти, що той самий Путін, він же воює не з Україною, він переконаний, що він воює з Заходом, а переважна більшість, там мільйони путінчиків переважно вважають, що вони воюють з цими самими США. Тому намагання Америки стати знов сильною передбачає, що вони не можуть потакати Росії, яка вважає Америку своїм ворогом. Тому тут питання деокупації залежить не від меморандумів, вибачте, не від платформ, не від планів, не від того, який там перший, другий чи четвертий буде пункт в цих планах деокупація Криму. Вона залежить від набагато більш широких контекстів. Поразка Росії, перемога України, наших союзників. Ми сподіваємось, що адміністрація США при Трампові буде розуміти чітко ці процеси, і тому деокупація Криму не може бути в осторонь з іншими речами, про які ми говоримо. Це війна цивілізаційна, вона залежить не від меморандумів, не від планів, від платформ, не від підписів від цими платформами, не від глобальних самітів і планів Зеленського. Вона залежить від того, чи дасть нам адміністрація Байдена, наприклад, ті 6 мільярдів, по яким ми наторгувалися там 10 місяців, досі не можуть їх використати. 4 з них безпосередньо залежать від байденського розпису. Чи зрозуміє це той самий Трамп, його радники, інтереси США? Насамперед інтереси США, тому що це війна цивілізацій проти варварства, проти цієї вісі зла, там Ірану, Кім Чен Іна, Північної Кореї. Тому думаю, що поразка Росії залежить від того, чи дадуть нам, і яким чином і коли дадуть нам максимальну кількість озброєнь, тому що деокупація відбувається не меморандумом, а зброєю в руках бійців. Це, можливо, банально звучить, але, вибачте, іншої істини в мене немає. Думаю, що Трамп це має зрозуміти. Думаю, що підбір тих радників, які виходили без не з лояльності, сподобатись якимись там планами, намагаючись розрізнити, що там в нього там в голові, чого він сам насправді не має. Ще раз наголошую, там переважно внутрішній порядок денний. Так ось зрозуміти, інтересах Америки, США і цивілізації, лідером якої є США, євроатлантична цивілізація, взагалі цивілізований світ, тому що туди входить і Австралія, і Японія, і цивілізовані країни, вони мають бути добре озброєними, щоб повернути силу права. А силу права, яку руйнує Путін зі своїми поплічниками, має повертатися тільки правом сили. Тому тут інших шляхів в них немає, і в нас, на жаль, також. Дуже вам дякую. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Валерій Димов, український політолог. Ми продовжуємо говорити про перемогу Дональда Трампа на президентських виборах США та як це може вплинути на деокупацію Криму та звільнення кримських політв'язнів. Повернемося в ефір за пару секунд. Продовжуємо нашу програму. І з нами на зв'язку голова Меджлісу кримськотатарського народу Рифат Чубаров. Рифат ага, вітаю вас. Доброго дня. Рифат ага, скажіть, будь ласка, на фоні закінчення виборів, і ми вже знаємо підсумковий результат, як кримськотатарська спільнота сприймає перемогу Дональда Трампа і чого від нього очікують? Ніхто не проводив таких соціологічних досліджень, як кримськотатарський народ сприймає обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів, але можу сказати єдине, що всі ті події, які відбуваються у світові, а обрання президента Сполучених Штатів, провідної країни в світі, це є подія. Всі події, які відбуваються у світові і можуть вплинути на хід російсько-української війни, які можуть впливати безпосередньо на звільнення Криму від російської окупації, вони зрозуміло, що такі події зустрічаються із надіями, із тривогами. Бо в даному якраз випадку щодо обрання президентом Сполучених Штатів Дональда Трампа, тут дуже багато різних варіантів і версій, і вони всі виходять з того, що говорилося, і в тому числі кандидатом президенти Трампом щодо російсько-української війни. І все це викликає, скажімо так, таке настороження.
Рефатага, ми сьогодні вже говорили про це в ефірі, але я спитаю так само і у вас. Радники Дональда Трампа, який переміг на президентських виборах в США, нібито запропонували йому кілька варіантів того, як можна вирішити питання з війною в Україні. Про це писало видання Wall Street Journal. І взагалі сам Дональд Трамп казав про можливість швидкого завершення війни. На вашу думку, яке місце в таких планах може мати Крим і наскільки взагалі звільнення Криму в позиції України з будь-якою адміністрацією США залишатиметься ключовим? Ну, з того, що ми знаємо, поки це виглядає так, що припиняються військові дії, створюється демілітаризована зона, можливо, по всьому російсько-українському кордону, а не лише там, де зараз йдуть військові дії. Тут дуже багато питань. Хто буде забезпечуватиме цю демілітаризовану зону, чиї там війська будуть, бо одночасно з подібними оголошеннями американські політики говорять про те, що Сполучені Штати не спрямовуватимуть війська до території України на ці демілітаризовані зони, хай це вирішують європейські країни і таке інше. Для того, щоб змусити сторони сісти до переговорів саме за таким варіантом, пропонуватимуться щодо України гарантії вступу в НАТО, це в одному варіанті, в іншому варіанту не вступу в НАТО протягом 20 років, це для того, щоб привабити до таких варіантів Путіна і російських політиків. Тобто все те, що сьогодні обговорюється, це які, знаєте, ці варіації, вони виключають взагалі, я принаймні не бачив в них місця Криму, і це один із привідів для того, чому люди зараз, сотні тисяч кримських татар, етнічних українців, які живуть в окупованому Криму, вони дуже стурбовані такими варіаціями. Але ще раз повторююсь, це поки що варіанти, які можуть і не реалізовуватимуться, але оскільки інших варіантів поки що не оголошено щодо термінового припинення військових дій, виглядає, що інших варіантів і немає. Росія в 90-х роках, в принципі, мала вже посягання на Крим. Повноцінного військового вторгнення Росія не робила, але в тому числі були спроби зробити певний сепаратистський рух через того ж так званого президента Крима Мішкова. І зараз з урахуванням того, які розмови йдуть на фоні можливих мирних планів Дональда Трампа, чи немає ризику, що повториться ситуація, як була з Клінтоном в 90-ті, Україну відкинуть в ті часи, де Крим залишиться такою автономією на російський манер, з російським флотом в Севастополі, і Україна буде позаблоковим статусом, тобто Україну відкинуть просто в ті самі часи, де вона буде під впливом Росії, але не прямим. Тут, знаєте, для мене очевидно те, що з будь-якими варіантами припинення військових дій, а ідеальних варіантів не буде, світ вступатиме в зону ще більшої турбулентності. І для того, щоб провідні країни світу не вирішували свої інтереси, скажімо, щоб не намагалися виходити от цієї зони турбулентності за рахунок інтересів української держави, за рахунок інтересів української кримсько-татарської нації, тут треба нам відповідати на ці виклики і нашій державі з тими партнерами, які не будуть погоджуватися на будь-які варіації, які руйнуватимуть принципи
і цінності, на яких зараз облаштований світ, нам треба просто триматися разом і не дозволяти тим, хто хоче вирішувати свої питання за рахунок української держави. І тоді ми можемо уникнути от таких варіантів, про, ну скажімо, які ви згадали і передбачаєте, що таке може бути. Я взагалі виходжу з того, що будь-які варіанти, які зараз не будуть пропонуватися, які б були б запропоновані з боку Сполучених Штатів Америки, їх обговорення буде достатньо довгим і складним, оскільки багато країн, чиї інтереси будуть зачіпатися. І в першу чергу, мені здається, що проблемою для Трампа буде, власне, Росія, бо Росія не буде відмовлятися від тих цілей і намірів, які вона оголосила, які вона проваджує з 2014 року. Це знищення української держави. І тому мені здається, що американські політики на чолі з президентом Трампом, вони пройдуть такий тривалий шлях, і на якомусь етапі цього шляху вони будуть змушені кардинально змінити своє ставлення до Росії, розуміючи, що Росія і є цією перепоною, яка не дає світові мати надії на розвиток в майбутньому. Рефат Ага, питання на заключення. Як ви вважаєте, з новою адміністрацією, з тим, що Дональд Трамп зарекомендував себе як людина, яка любить діяти з позиції сили, чи є надії на звільнення більшої кількості політв'язнів, в тому числі кримських татар, яких дуже багато утримується в російських тюрмах? Це якщо метою президента Дональда буде не лише припинення військових дій, а він цього хоче, і це щиро. А якщо будуть обговорюватися питання, пов'язані не просто з територіями і створенням демілітаризованих зон, а з долею десятків, сотень тисяч людей, з долею цілісних націй, які опинилися, як кримсько-татарський народ, у заручниках у російських окупантів. Якщо ці питання будуть обговорюватися, зрозуміло, що є надії на звільнення в'язнів Кремля, мешканців Криму. Дуже вам дякую, Рефат Ага, за ваше включення. Ми зараз зробимо коротеньку паузу і вже будемо прощатись. Це все на сьогодні. Дякую вам. В студії для вас працював Андрій Гевко. Підписуйтесь на Крим Реалії, вмикайте сповіщення про нові відео, але будьте обережні з лайками і коментарями, оскільки в Росії та на окупованих нею територіях Крим Реалії визнані небажаною організацією. Тримайтеся, кримчани мають право знати.